250 тисяч доларів – такий штраф стягуватимуть у Нью-Йорку за вислів «нелегальний мігрант». Про це повідомляє CNN. Також дискримінацією вважатимуть заборону працівникам готелів розмовляти рідною мовою, безпідставні погрози поскаржитися до міграційної служби або фрази на кшталт «говори англійською» чи «забирайся до своєї країни». Такі правила запровадили задля боротьби з утисками через імміграційний статус і національність.